Прозорість роботи всіх органів влади, відкриті голосування на сесіях та проведення онлайн-засідань. Такими бачить свої перші кроки нове керівництво Мукачева. Серед основних акцентів – зміни у системі охорони здоров'я. Будемо пропонувати створення відділу охорони здоров'я при Мукачевському міськвиконкомі, який буде опікуватися всіма кадрами, економічними та фінансовими питаннями Мукачевської центральної районної лікарні. Нам потрібно не те, щоб першочергово, а також негайно почати вирішувати проблеми даної галузі. Потрібно, щоб медицина в місті, медична галузь в місті працювала в інтересах кожного мешканця міста Мукачев. До влади прийшли не обіцяти, а працювати, зазначає один із заступників, який відповідатиме за інфраструктуру міста, Віталій Гільтайчук. В цьому році ми завершимо 19 об'єктів, серед яких це внутріквартальні проїзди, парки, сквери, проїзди на кладовищі, повністю ремонт покрівель, ремонт ліфтів. Це все ми завершимо. Ми прийшли не обіцяти, ми прийшли працювати і робити. Ростислав Федів відповідатиме за розвиток економіки в Мукачеві. Вже має чіткий план дій. Що хочемо почати? Це, звичайно, з аналізу фінансових стан справ у місті. Нам треба працювати над наповненням дохідної частини бюджету, а також те, що сказав Андрій Вікторович, у прозорості використання бюджетних коштів. Саме над цим, на цій посаді я буду працювати. До кінця зими нова влада Мукачева пообіцяла допрацювати генеральний план міста. В перспективі – співпраця з містами країн-сусідів.